Ви можете ідеально використовувати наш Glamorous Eyes Look для вечора. Ви підкреслите свої очі і створите чарівний образ. Для нашого макіяжу я використовую 4 різні відтінки з колекції Perfect Eyes Shadow. Ідеальна основа є ключовою для будь-якого макіяжу очей. Для цього я дуже люблю використовувати наш відтінок Matte Cream. На цьому етапі я малюю стрілку уздовж верхньої лінії вій за допомогою пензля. Я починаю з зовнішнього куточка ока і обережно проводжу лінію всередину. Стрілка на зовнішньому куточку ока візуально піднімає область ока і акцентує увагу на зовнішніх віях для ідеального макіяжу очей. Щоб додати очам глибини, я додаю відтінок Matte Amber безпосередньо над підводкою і розташовую його трохи вище складки повіки. Шимер від відтінку Metallic Rust надає макіяжу особливого блиску. Я акуратно доторкаюся кольору пальцем по всій рухомій частині повіки. Перш ніж нанести відтінок Metallic Aubergine на нижню лінію вій, я трохи очищаю цю область. І знову починаю з зовнішнього краю і обережно розташовую всередину відтінок Matte Amber. Щоб це був за Glamorous Eyes Look без глибоких, чорних, ідеально підкручених вій. Нашу туш недарма називають Deep Black. З її допомогою ви досягнете ідеального, насиченого погляду. Наші тональні креми забезпечують природний блиск і суперсвіжий тон шкіри. Тут я використовую відтінок перший – Light. Цього разу я наношу тональний крем пальцями від центру обличчя до зовнішніх країв, а потім його розтушовую. Звичайно, красивий макіяж очей також включає ідеально вкладені брови. Адже кажуть, брови є обрамленням обличчя. За допомогою нашого маленького пензлика від гелю для фіксації брів, ми можемо заповнити маленькі проміжки у бровах і ідеально їх оформити. Тепер ми підкреслюємо контури обличчя за допомогою рідкого бронзеру. Я віддаю перевагу наносити кремову текстуру пензлем, але ви також можете використовувати б'юті-блендер, якщо вам так зручніше. Наш рідкий бронзер відмінно підходить для підкреслення контурів обличчя, або ви також можете використовувати його як бронзер для створення ефекту засмаги. Нам особливо важливо, щоб наші рідкі рум'яна підходили для будь-якого тону шкіри. Завдяки нашій чудовій текстурі продукт дуже легко наносити. Будь-то пальцями, б'юті-блендером чи пензлем. Ваша шкіра завжди виглядатиме свіжою, сяючою і рум'яною. Що б було з нашим Signature Look без ідеального блиску? Наш рідкий хайлайтер надає чарівне сяйво. З його допомогою ви можете підсвітити певні ділянки обличчя. Мені подобається наносити його безпосередньо на купідонову дугу, як я роблю це з нашою Vivian. Після того, як обличчя підкреслили, я використовую фіксуючу пудру, щоб зменшити блиск у цій зоні. Результат – це оксамитовий матовий фініш. До речі, пудра також ідеально підходить для використання в дорозі. Щоб зберегти акцент на очах, я використовую наш красивий ніжний відтінок Berry Rose для губ. За допомогою олівця для губ я можу ідеально ввести губи і створити чіткий контур для помади. Опевнена, вам точно сподобаються наші помади. Вони і зволожують, і довго тримаються. Щоб надати губам ідеального глянцевого фінішу, в кінці я використовую блиск Maximizer. Додатково цей блиск має ефект збільшення губ, що надає губам більшого об'єму. Чудовий сяючий тон шкіри, глянцеві губи та вражаючі очі. Хто ж зможе перед вами встояти?